Добрий ранок, наші сьогодні люди. Субота, ви не забули. Добрий ранок. Сьогодні субота, ви не забули, мої хорошенькі. Сьогодні у нас головочки. Значить, дивіться, головочок, мабуть, є 120-130. От, дві головки в кожній ручці ми даємо, щоб ви знали. Головочка, покажіть, Борисна, вона свіжа, не обрізна. От вони всі у нас знаходяться в холодильничку. Ви знаєте, що рибку ми получаємо по вівторкам, і головочки ми не продаємо. І кожну суботу рано утром ви приходите, і ми даємо вам по дві штучки в одній ручці. Так що, любі мої друзі. Малосолочку, ну малосолочками, 869 за кілограм, ціна не мінялася. Отакими от кусочками ми все робимо, подивіться, яка вона, подивіться, вона аж грає. Вона просто таку грає, дивіться, хорошенька, да? Ну, ви знаєте, що малосолка в нас дуже вкусна, тому що ми її робимо самі, ціна є 869 за кілограм. Так що, любимо, ну, початку то всім. Подивіться, оця головочка, подивіться, Наташка, яка вона свіжесенька. Дивіться, вчора рибка, дивіться, на, дивіться, яка. Так що, дівчатки мої, ось сьогодні прийшли, дві головочки взяли і пішли. Всім мирного неба, здоров'я. Саме головне, мирного неба і здоров'я. А оце все у нас завжди буде. Буде і права ножка вперед, і танці будуть, і зачіска буде, і улипка. Ти виспалась? Га? Ти виспалась? Я виспалась. Я лягла туди, щоб не вчора, що прийшла, скільки роботи дома переробила. Я кинула одну стірку, другу, утром встала, боже, в холодильнику прибрала. Та ну, я ж хазяйка. Сьогодні субота, і ви знаєте, що так, субота, вівторок і четвер ми получаємо чорний клопоту. Дівчатки, ми спочатку брали по 5 качалок, потім побрали по 10, а сьогодні вже взяли стільки 60. Ну? Дуже багато. Ви знаєте, вона, ви не дивіться, що вона 350 гривень. Дивіться, написано «Цвєта». Вона тоді приводить нас в Первомайську. О, диві, кофійок. Чапочка. Я сьогодні зла. Доброе утро. У нас одразу і ковбаса. Так, дивіться, дівчатки, мої мальчики, оця колбаска стоїть 350 гривень за кілограм. Вона гадато ніж. Привіт, тетя Валечка, привіт! Так що, дівчатки мої, вона в кожурі знаходиться, я беру її руками, вона це дивиться. От, я її зараз таку поріжу, 350, щоб вона ще не впала, бо ще може впасти. Дівчатки мої, 350 гривень за кілограм, творять чудеса. Вона дуже-дуже вкусна, от я вам сюди її покладу. Ми її получаємо на улицю. І дуже вона, подивіть, скільки ви качали? 60 качалок уже? 60 чи 70? 60. Ну, одним словом, 098-493-0776. Всі закази, зайчики мої, тільки на Viber. Тому що по-другому ми не приймаємо. А тут прийшли тортики, зараз слідуючі дихання. Кокосою. Борисо, це не шампанське, на. Аристократ. На, давайте. Любі наші. Ну, Борисо, я їй даю кофе, а вона думає, ти що, Свят? Бутилочку холодну, що? Ні, ну не надо, вже і так написали шо? Мені вчора, що я люблю хильнути. Ну слухай, я теж люблю хильнути. Хильнути і забути. Ну кава зранку. Дівчатки, а що тут такого, ви розумієте, це да. І треба зробити. От треба время від времени напитися, забитися, поплакати, по... ну ви знаєте, да, що треба, щоб поробити. Ну це я роблю. Я вам кажу, як воно є, що воно є. Я обично, якщо даю хорошу жарі, плачу. Добре утро. Добре утро. Добре. Це нема голов. Так, це нема. Є головки, так? Да? Ну так, да, дві головки в одній ручці. Я ваше відео все дивлюся. Дивлюсь на роботі. Да. Дивіться, пожалуйста, вам от дві головочки. Пожалуйста, вам добрий ранок на здоровечко, їжте, їжте. Приходьте, сьогодні субота, по дві головки в кожній руки, вони свіженькі, вкусні. Так, любі наші друзі. Ну що, движення жив. Сьогодні в мене Борисенка виспас. А я тільки виспас. Я вчора навіть в руки не брала ввечері телефон. Не сторіся, нічого не робила. Це було удивительно. Ви подумали, що зійшла з ума, де? Ти обичним кажу, Борис, нічого не доробити. Ввечері ще 15 сторіс. Встала, лягла, вділася, переділася. Я вас слухаю. Головочки, даю вам. Так, Борисенка, ну що? Ми працюємо. Так, да, є. Сьогодні ж субота, ви знаєте, субота поїхала. Так, мужчина, вам, пожалуйста. Приходьте. Ні, там хороша головка не обрізна. Ви що? Я дві. Я вас слухаю. Звісно, можна. Мужчина з утра прийшов один. Так, малосолочки таку, так? Да? Таку нормально? На 850, 360. Одним словом, любочки наші, ми працюємо. Від рассвіту до заката. Сьогодні буде дуже багато товарів. Дай Бог, щоб все було. Все буде добре. Все буде добре. По-другому ніяк. Ні, ну по-другому воно ніяк не може бути. Візьміть, будь ласка, вам удачі. Так що ми працюємо. Товарчик получаємо. Добрий день. Здравствуйте. Ви мене хочете вкусити? Так. Ви знаєте, в суботу рано утрічком, пожалуйста, приходьте. Ви знаєте, я завжди, просто так ми включаємо камеру, приходьте. Я завжди, ви знаєте, це моє кухня чи ні? Моє чи ні? Так. Чи ні? То моє. Твоє? Так. Так, любочки, ну що, кофейного настрою, дивіться. Сьогодні утром встала, з правої ножки вийшла, з правої зайшла. Мирного неба пожелала.
А так, хто в нас хоче елітне масло, дивіться, що робить Борисовна. Роздулася. Наташка. Ну, я показую, як ми достаємо товар, що робити. Ну, ми по-другому його не достаємо. А що, якщо воно у нас там заховане? Борисовна, мені кажуть, достати пару банок треба. Вона вже последня. Последня баночка, так що любі наші. Світулька на місці, колбаска на місці, головки, от всі, дивіться, от вони в кулючах. Скільки там? Більше 100 головок, да, Костя? Так. А потім ще потім поріжуть сьогодні рибку, ще будуть на вечір. Так що так, головочки в нас є, рибульку мотати будемо. Наш прекрасний молочний корпус, в якому можна купити. Подивіться, по ліву сторону молочка, по праву сторону колбаска. Приїхали, все домашні пусіки взяли і йшли. І взагалі привоз самий крутий ринок во всьому мірі, я вже вам казала, і буду говорити.